Саша, люди, які бачать тебе по телевізору або чують тебе по радіо, напевно думають, що те, що ти робиш, мистецтво є економічно успішним. Чи ти сама так вважаєш, що твоя музика є економічно успішною? Це хороше питання. Мені здається, що моя музика є економічно успішною, коли я нею регулярно займаюся. Через те, що крихітка зараз відійшла для мене у царину хобі за останні кілька років. І до революції я робила такі творчі паузи через зміни в складі та решту обставин. Мені здавалося завжди, що я можу в будь-який момент повернутися і активізувати свою діяльність, і вона буде приносити мені більше статків. Звісно, музика в Україні не завжди є прибутковою, тому у мене є ще одна професія – копірайтер, і це мене добряче підстраховує. Але коли ти активно займаєшся тільки своєю професією, ти можеш і писати пісні для когось, і виступати не лише на приватних концертах, і в Україні, а там для діаспори. І люди, які дуже багато працюють, можуть займатися лише музикою. Але для мене це, звісно, не є основним джерелом прибутку. А що, в принципі, є критерієм економічно успішного мистецтва? Критерієм економічно успішного мистецтва є затребуваність, є готовність публіки оплачувати твою працю. І незважаючи на те, що у нас дуже багато моделей побудовано корупційно-бюрократично, і музиканти не отримують саме тих сум роялті, які їм повинні виплачувати організація колективного управління, бо організація колективного управління крадуть гроші музикантів, митців і авторів. Через те, що радіостанції і заклади громадського харчування йдуть на компроміси з цими окуп, а не, там, не працюють напряму з авторами, як вже могли би завдяки комп'ютерним програмам. І отакі маленькі, дрібні поступання грошей, там, авторських, інших, вони якось всі в сірих схемах, то, звісно, багато інших продуктів могли б виглядати економічно затребуваніше, ніж зараз. Там маленькі групи могли б заробляти більше, якщо б все було чисто і прозоро. А мені здається, що готовність публіки платити – це перше все-таки купувати цей культурний продукт, долучатись економічно, такий показник економічної успішності. З іншого боку, дуже багато у нас є культурного продукту, який визнається хорошим, але не отримує грошей. І це абсолютно стосується так само і музики, і візуального мистецтва, і літератури. Тобто економічна реальність відірвана від культурної в цьому плані в Україні. Чи це завжди так? Чи завжди високе мистецтво, чи завжди якісне мистецтво є економічно неуспішним? Ні, зовсім ні. Мені здається, що є достатньо багато прикладів, коли менеджмент і митець співпрацюють вдало. І ми вже зараз розуміємо, що недостатньо бути лише талановитим, потрібно вміти продавати себе, а це системна праця команди, як правило. І митці, що знаходять в собі сили співпрацювати з бізнес-структурами, вони прекрасно реалізуються, отримують там і виставляються, і концертують правильно, тому що не можна бути просто талановитим і сподіватися, що якось так все саме піде в економічно вдалий бік. Потрібно ще просто побудувати системну роботу. Є приклади колективів, які прекрасно працюють, там Даха Браха, наприклад, або Манікен Джамала, Анука. Та ось це стала модель, яка, коли є талановитий продукт, є хороший менеджмент. В візуальному мистецтві є теж такі приклади. Я впевнена, що галеристи розкажуть багато чого з цього приводу. Ти помічала, що успіх, і, зокрема, економічний успіх, він водночас є тавром. Тобто, як тільки мистецтво починає приносити гроші, одразу виникає підозра, що це не таке добре мистецтво, що це вже ніби попса. Тобто, ніби треба платити за гроші, власне, цим статусом високого мистецтва. Мені в цьому плані дуже подобається стаття мюзикалі Артегі де Гасет, коли він розповідав про популярну музику і непопулярну музику на той час. І він дуже добре сказав, що митці, вони озвучують емоції низькі і зрозумілі, або вони поетично це оспівують. І люди резонують, як правило, з дуже простими речами, але це
Це не означає, що митці мають припиняти, намагатись підняти публіку над буденністю. Багато кому подобається чумачечна весна, да? І це по-своєму вибагливо і, можливо, може бути цікавим. З іншого боку, ми маємо не вульгаралізувати відчуття людей. Коли ми співаємо як музиканти про кохання, ми можемо співати там про побутовий рік речей, не поетично, вульгарно, там, але цікаво, наприклад. Але ми, наше завдання, як людей, що займаються культурою, піднімати аудиторію. Не лише розтлумачувати її щось, або розтлумачувати аудиторію, як вона це відчуває, а трішечки підіймати її, тому що це завдання мистецтва, мені здається, зберігати цей культурний компас всередині людини і ширити цю культурну територію всередині. Це саме те, що відрізняє нас від тварин, які теж співають, і досить непогано інколи. А щодо затребуваності економічної, займайся цим серйозно і будеш затребуваний, будеш економічно успішний, або... У мене були різні періоди в житті. Я розумію, що коли я мало цим займаюся, я сама своєю поведінкою компрометую цінність того, що я роблю. І в цьому випадку мені там мої старші колеги, і Слава Вакарчук, і Олег Скрипка давали такі поради, що ти надто сильно розпорошуєшся на спілкування там з ЗМІ, там з публікою, замість того, щоб більше вкладати власне в себе. І ми не маємо самі підводити себе, знаючи, якщо ти талановито обдарований і працьовитий, ну, будь ласкавий, зроби шлях на зустріч грошами публіки заради самої публіки, тому що вона не полюбить хороший естетичний продукт, якщо він буде неприбавливим і мати буде фльор неуспішності. А українцям потрібні успішні проекти. Багато хто вважає, що культура і мистецтво є одним з обов'язків держави. І що державні інституції мають цим опікуватися. Чи в тебе був якийсь досвід позитивної співпраці з державними інституціями? І чи є в тебе в голові якийсь ідеал, як воно має бути? Чесно кажучи, чим менше держава, особливо пострадянська, втручається в культурний процес, тим краще для молодої країни, тому що мистецтво – це територія свободи. А у нашої держави, особливо тих департаментів, що пов'язані з культурою, з свободою проблеми. Вони мають своє тлумачення і вони мислять мовою обмежень, а не надання можливостей. То мені здається, що завдання держави – створити загальну атмосферу, в якій можуть розвиватися культурні проекти. І не заважати, як в нашому випадку. Тому що складання цих, перепрошую, ідіотських списків, кому ми даємо, кого ми схвалюємо, кого ми не схвалюємо, або всі ці корупційні схеми, які театр поїде, які не поїде, це не має відношення до культури. Тому що, щоб побудувати хорошу культурну інфраструктуру, потрібно відійти от від цієї дозволяльного механізму, в якому застрягло наше Міністерство культури. Тому що воно дуже є пострадянським і воно не виконує своїх функцій. Тому що створіть нам атмосфери, там, дайте нам, умовно кажучи, рекламні площі, щоб ми рекламували свої концерти і виставки. Знизьте нам оренду на репетиційні бази. Да? Зробіть державну будівлю там, з символічною платою за оренду для молодих музикантів. Тобто зробіть атмосферу доброзичливості для того, щоб люди, які прагнуть створювати культурний продукт, могли цим займатися, не переборюючи якісь обставини. А ми були на концертах в Німеччині, і німецька держава оплачувала це, не українська. І коли мені потрібні квитки в Америку з'їздити, наприклад, там до діаспори, щоб налагодити культурний обмін, що діаспора бачила, то держава буде останньою інстанцією, куди буде звертатись, тому що це довго, це незручно, це неефективно, і це дуже закорумповано і бюрократизовано. Тож, там надто багато некультурної роботи, просто тому що люди там займаються не культурою, а зберіганням своїх стільчиків, на яких вони сидять і отримують державну зарплатню. Водночас є дуже багато людей в мистецтві, які очікують, що платники податків будуть утримувати їхню діяльність і їхні інституції. І ти сама сказала, що інші держави, як, наприклад, Німеччина або багато інших держав Європейського Союзу, також підтримують мистецтво українських митців, зокрема. Тобто це означає, що платники податків за кордоном за це платять. Та, нам. Тобто, чи це неминуча модель? Чи вона залишатиметься завжди тією чи іншою мірою?
Я гадаю, не варто недооцінювати приватні ініціативи, які насправді дають набагато більше простору для маневрів художникам і митцям. Я не можу зараз стверджувати, що держава має підписати там 10 якихось актів, які визначать, чим ми фінансуємо ось такий театр або ось такий оркестр. А кому ми надаємо грошей, хто має вийти на вільний ринок. Але мені здається, що я просто працюю в абсолютно вільному середовищі. Як там продюсер рок-групи і автор, я зовсім не розраховую на підтримку своєї творчості. Це може бути разовий грант для молодих музикантів, це може бути відкритий конкурс, як у Швеції. Але музика в Україні може стати статтею експорту. Тому що українські музиканти надзвичайно талановиті, і нам є що показати світу і в класичному мистецтві, в електронній музиці, і в метал-музиці. Якщо би просто налагодити цю інфраструктуру, можливо, це йшлось навіть би не про гроші, а просто про якихось про законотворчу діяльність, яка могла би регулювати ці аспекти, щоб просто полегшити те, що люди вже так роблять самі. Щодо фінансування і втручання і ролі держави в фінансуванні культури, у мене немає сталої думки, тому що мені здається, що ми могли б опиратися на досвід інших країн і вивчити те, що вже готові моделі, які існують. Будь-яка біографія музиканта, навіть дуже відомого, навіть всесвітньо відомого художника, письменника, майже завжди містить такий епізод, який можна окреслити як бідність. І навіть в людей далеких від мистецтва бідність є неодмінним атрибутом мистецтва. Знову ж таки, чи ти думаєш, так буде завжди? Що це справді якийсь вхідний квиток мистецтва? Мені невідомо, хто придумав, що митець має бути голодним. Можливо, це така метафора, тому що ти завжди маєш зберігати в собі цей запал вижити, перемогти, конкурувати. В цьому плані, так, залишайся голодним, залишайся бідним. Але коли художнику не вистачає на фарби, музиканту не вистачає на оренду чи запис студії, це не та бідність, яка потрібна митцю. Ти просто маєш залишатися гострим і молодим всередині, і бідність – це не є атрибутом хорошого мистецтва, тому що коли ти талановитий, у тебе є публіка. І коли у тебе є публіка, як правило, вона готова платити за те, що ти робиш. Якщо там ці гроші розкрадаються державою або якимись іншими структурами, це неправильно. Митець тоді дуже швидко перестане творити, хіба це те, що потрібно державі. Нам потрібно ширити наше культурне середовище, тому що скільки, от я завжди повторюю цю фразу, але наскільки великою є культурна територія країни, настільки ж вона, як отак в проекції, відображається на реальну територію. Бо ми втратили Крим і Донбас, тому що він не був покритий територією української культури. Вона не була там привабливо представлена. Вони не пишались те, що ми робимо. Вони не асоціювали себе з українським кінематографом, з українським візуальним мистецтвом, з українською музикою. Вони хотіли бути долученими до якоїсь більшої, кращої культури. Тому інвестиція культури – це інвестиція в державний інтерес.